Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати незвичайні голубці з картоплею, гречкою та фаршем. Це дуже смачна і, що важливо, економна страва, яка порадує вашу родину або гостей. Всі будуть ситі і задоволені. Для приготування таких голубців треба взяти середню капустину, вирізати з неї качан та покласти у укріп вирізом донизу. Варимо овоч пару хвилин, перевертаємо і знову варимо стільки ж. Потім потроху роздіваємо капустину, як я показую на відео. Переварювати листки не потрібно. Вони повинні бути м'які, але не занадто. У процесі перевертаємо капустину декілька разів, доки листочків не залишиться. Далі очищаємо кілограм картоплі і заливаємо її водою, щоб не почорніла. З кожного листочка обрізаємо тверду частину. Далі будемо робити засмажку. Наливаємо на пательню 2 столових ложки олії. 2 цибулини нарізаємо кубиками і смажимо їх до м'якості. Потім до цибулі додаємо терту моркву. Я взяла 2 штуки. Овочі продовжуємо смажити разом. Коли овочі стали м'які, їх треба посолити, поперчити і перемішати. Морква зробилася світлою, засмажка готова. А тепер на дрібній терці треба натерти картоплю та цибулину. Її додають для покращення смаку голубців, а також, щоб картопля залишилася такою ж білосніжною. Після того, як ви все перемішали, дістаєте миску, ставите в неї друшляк, всипаєте туди картоплю і силікованою лопаткою вичавляєте з неї крохмальний сік. Робити це потрібно акуратно. Потім у сиру картоплю додаємо 200 грамів картопляного пюре, стільки ж вареної гречки та 400 грамів фаршу. Я використала яловичий, а можна любий. Далі засипаємо у миску 1,5 чайних ложки солі, 1/2 чайної ложки чорного перцю і все дуже ретельно змішуємо до однорідності. Після чого додаємо половину засмажки і знову перемішуємо. Це можна робити як руками, так і лопаткою. Як бачите, начинка готова. Вона вийшла ніжною, однорідної консистенції. Далі у 6-літрову каструлю на дно викладаємо залишки капусти. Потім беремо листок капусти і столову ложку начинки. Згортаємо лист у трубочку, а все, що залишилося з боків, акуратно за допомогою пальця занурюємо всередину. Так голубці ніколи не розгорнуться. Є і інший спосіб загортання. Розриваємо капустяний листок навпіл, зверху донизу. Кладемо фарш і робимо невеличкий кульочок. Ще раз подивіться уважно, як це робиться. Із досвіду скажу, що ці два способи загортання мені подобаються найбільше. У мене капуста невеличка, тому і листочки маленькі. Отже, виходять дуже акуратні голубчики. Ми накрутили повну 6-літрову каструлю. Голубців доволі багато, і такої страви точно вистачить на всю родину. На 400 мл води всипаємо 2 чайних ложки солі, добре розмішуємо і вливаємо до голубців. Після цього додаємо у каструлю 20 мл олії. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що у нас залишилося половину засмажки. У пательню з овочами додаємо 2 столових ложки томатної пасти. Солимо, перчимо, приправляємо сухим чесником. Суміш можна вже викладати на голубці, так вони будуть стояти довше, ніж сметаною. Але з нею набагато смачніше. Тому я у пательню додаю ще 250 мл сметани і довожу все до кипіння. Цією сумішю заливаємо голубці, розрівнюємо, накриваємо листками капусти,
Додаємо 2 лаврових листки. Після цього каструлю накриваємо кришкою і доводимо страву до кипіння. Вогонь робимо мінімальний і варимо голубці годину-півтори. Перевіряємо їх готовність виделкою. Як бачите, вона входить безперешкодно. Отже, начинка і капустяний лист зробилися дуже м'якими. Так само можна приготувати і в духовці. Вмикаємо духову шафу до 180 градусів і запікаємо голубці годину-півтори. Зараз будемо куштувати наші ошайні голубчики. У розрізі начинка виглядає гарно і рівномірно, а на смак голубці дуже соковиті і ситні. Обов'язково приготуйте голубці з м'ясним фаршем, гречкою та картоплею за цим рецептом. Дуже вам раджу! Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!